Давайте, мабуть, укладемо її сина спати. Чомусь він валяється на підлозі. Так, ти, певно, йди в душ. А потім йди спати. Ну, він не сильно сонний. Тож має нормально завтра прокинутися. А, тьфу, блін, у нього ж завтра і вихідний причому. А от Самер завтра працює. Це, мабуть, достатньо поніжився в ванні. Проблема, ну да, у ванні вони все ж більше часу. Так, давайте виберемо, що буде готувати Самер, коли прокинеться. Саме, ну давайте, мабуть... Mac and cheese. Так, з дитиною щось. Блін, ви що, знущаєтеся? Так, давайте, мабуть, його погодуєш. Капець, от би була б така можливість, щоб діти перепинили хотіти їсти чи щось інше, поки сплять. Батьки. Чесно слово. Це, мабуть, іди спать. В принципі, в тебе і так вихідний. Блін, на якого фіга ти його не кладеш? Блін, ну це, звісно, брат. Так. Він хоче подивитися по телевізору романтичне шоу, ну давай. Ти, мабуть, прокидайся, він ти вже, якби, виспалася все ж таки. Все, давай. Так, ну ви знаєте, що тут на відміну від Sims 3, де достатньо просто дуже багато пахать. Тут недостатньо просто дуже багато пахать. Да. Так, ну, ви не подумайте, що це якийсь сексизм, що він готує саме жінка, тому що, ну, саме жінка є кухарем. Ну, вона є професійною кухаркою. Це її професія. Якби кухарем би працював чоловік, то тоді б готував відповідно він. А так і потрібно підвищувати рівень. Відповідно, їй це потрібніше. Отже, логічніше, щоб вона сама готувала. Блін. Ага. Що тут? А йому не сподобав. А йому він. Ну, так, у нього все нормально з його. Так, давайте подивимося. Може ще щось поготуємо? От вона з навички, і в неї майже повністю підвищена акція. А, ні, давайте спочатку викинемо зіпсовану їжу.
Нет. Так, зробимо. Так, давай ты почитаешь щось. На світлу сторону. Це здається тільки якщо буква А. А чого ти не кладеш назад? Да, давай это так назовем, без проблем. Все, первый молодец. Так, на трех разных. Покачал, взагалі без проблем. Так, якщо вона не підвисить, ну, бачите, от у неї треба. О, прекрасно, супер, значить, прекрасно. От, бачите, вона собі підвисила, значить, через якийсь час вона потребує підвищення по роботі. Так, що тут вона хоче? Хоче послухати зимову музику. Ну, давай. Тут, відповідно, можна очки набрати тільки... прямо виконуючи забаганки персонажів. Так, хоче вона з кимось подружитися, вибачу. Так, хоч... не ви. На жаль, у тебе. Так, я не поняла, як ти постійно хочеш... постійно хоче він їсти. Так, давай ще щось написано, наприклад, поїзд. Ну, ти знущаєшся з мене, так? Добре, клади спати. Певно, відправлю вас у парк. Поки час перед роботою є. Чому б ні?
Так, упевно не відправлю в той парк, що... А, давайте сюди, наприклад. На пляж. Тільки на... А, ні, це не то. Давайте на халі. Так, все, давай знайомимося. Ага, не вибрати. Так, у нього сьогодні вихідний, от дружині ще 2 години. Я думаю. Все, ви повертайтеся додому, вибачте. Ні, точніше повертається додому Саммер. Тому що в неї скоро робота. Починається. Так, ну ви знайомили. Ну, знайома точніше, якась така ціна тітка. Так, ну якраз має підвіску зробити. Давайте, мабуть, покатайся на цих сходах, а сам Ромки шинам на роботі. Вона мені не подобається. Так, а давай ти, мабуть, покупаєшся. Да, от, мабуть. Все, мало бути, давайте тут трошки. Ні, давайте, мабуть. Ні, от. Це я розумію, кайф. Плаває собі в океані. І нічого його не торгує. Всім такого бажаю, то йому скорі виграти. Все, давай. Ні, ви до нього не приживете, ви сами. От, давай сюди, ну. От піду таким вінком. Це прекрасно. Дуже за нього радий хочеш.
Не, ну на кайф. Кайф, слышишь? Ага, у нас сьогодні щось тобі почорнити. Так от ти і прибув, що ти напівголий. Вітаю. Будеш на черлідером. Дивитися. Так, що б тобі зробити? Адам. Подивитися на саме дійство. От давай. Фестиваль Совіт, воно буде краще. Так, ну а для того, щоб не подумала, що я сексист, вот він сам собі приготує гасадо. Він же голодно. Ніфіга собі, який ти шустрий. Ти диви. Смачно, все. А, воно до 10-ї краще проходило. Та раніше проходило, аж о 2-й годині ночі. Знаєте? Яка жесть. Я ж сказав, грай. А чого ти сидиш? Грай. Грає. Почему еще полная шутка? Цена раньше. Так, давай-ка подивимся на цену. О, давайте теж спробуємо. Тільки на це подивіться. Повертається. Ага, ти, мабуть. Блін, я думав, вона поїсть, а ні хвилю. Так, синішка, ну тут все нормально. Ну хіба що знову не хочуть. Так, ти поклади свого сина спати, сам не спати.
Так, завтра теж у неї. А, завтра вона може підвижку отримати, супер. Ах, ні. Це дуже радує. Так, Шельд налаштовує СНК, йому хочуть ліс. Все, прокидає, я не поняла, якого фіга він не доросли, що за бред? Якби вже час. Да, давай, можно. Так, прокинувся, відправлю тебе в тушу. Так, все, хто там виспався, так. Все, ти виспався, ти вставай, іди. Що вона там хоче, комусь подзвонити, ну, подзвонити. Ти у нас що хочеш? Хочеш жити тут? Що ти? Давай ти певно подзвониш. Так, все хочемо розуміти. Послухати знову свою новорічну музику. Буде дружелюбно все зробити. Хочу так підвісити харизму. Ну окей. Все, виходь. Давай. Так, що вона ще хоче? Хоче викупати свою чоловіка. Я не поняла, якого фільму? Ні, ти маєш іти їсти. Хоч на це, вибачте, ти поліз. Та молодець. Блін. А якого фіга? Ти мені скажи, будь ласка. Ти поклав тарілку на унітаз. Блин.
Господи, я же сказав тобі йти сюди. Дебил, блін. Ну нарешті. А ти покупай свого синочка. Блін. Та давай, що ти така дура? От на що ти, блін, чекаєш? Та мать вашу женщину. На що ти чекаєш? На що ти чекаєш? Ти дура. Та давай, блін. Так, подивимося, давайте знову напишемо поезію. Та ти взагалі? Ура! Шостий рівень. Так, сподіваємося сьогодні на підвищення. Ти давай дописи. Ура! Все, тепер. Блин, ти дебіл? Скажи, ти дебіл? Чого ти чекаєш, скажи? На що ти чекаєш? Я, звісно, в шоці. Все, блін, ну давай, ну що ти задав? Блін, ну як можна бути таким дебілом? Скажи мені, та йо-моё! Блін, в жопу йди. Чому ти відмовляєшся нарешті? Давай.
Так. Потім нагодуєш. Та давай, блін, молодець. Це ти не їси, молодець. Блін, нафіга це коннекшн? Так. Це йди спать, папочка за тобою зараз все витере. Блін, визначайтесь. Блін, як вони? Блін, я не розумію, вона ж мала стати. Ну, маєш підвижку, бо ти що за бриє? Блін, знову? Ні, вона занадто дура, щоб. Блін, ти тупий? Капець, блін. Ну добре, всім гарного дня. Дякую за перегляд.